Бездоганний костюм, темні окуляри, переговорний пристрій у вусі, а за піджаком – зброя. Троє зосереджених чоловіків обступили віп-персону, яку вони охороняють. Навколо зібралась ще маленька юрба. Раптом один із бодігардів обертається до невідомого чоловіка та заломує йому руки. Зі стиснутих долонь випадає ніж. Цього разу команда охоронців зреагувала миттєво. Інтелект має присутствувати, тому що в відборі, наприклад, в зависимости, в каком кругу он находится, этот телохранитель, или какую задачу выполняет, там уже по степени идет. Если сильно близко к телу, то, значить, уровень підготовки дуже високий. Якщо тілохоронець допустив стрілянину, він вже професійно непридатний, кажуть фахівці. Адже основне завдання бодігарда – передбачити загрозу та запобігти їй. Просто є определенные навыки, которые присущи единичным таким людям, и эти навыки не каждому даны. Такой человек на вес золота. Тож і коштує така послуга недешево. У приватних охоронних агентствах від 15 тисяч гривень на місяць. І це за одного бодігарда. Дешевше звернутися до державних спецслужб. Тут розцінки мінімальні – від 5 до 6 тисяч на місяць. Втім, лише послугами тілоохоронців агентства не обмежують. Приміром, нічна охорона за допомогою охоронних систем та конвой коштує від 300 до 500 гривень на місяць. Цілодобова комбінована охорона об'єкта, охоронна сигналізація та тривожна кнопка – від 350 гривень. Охорона на маршруті – дорожче – від 800 гривень. Цілодобова фізична охорона від 1500 до 6 тисяч гривень, в залежності від рівня установи. Найчастіше одного бодігарда не замовляють, кажуть у агентствах, оскільки під час охорони працює ціла система. Частина охоронців супроводжує клієнта під час маршруту, інша заздалегідь виїжджає на місце події, аби перевірити, чи там безпечно.